Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Поховкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі. Понад 1000 нових інфікованих коронавірусом виявили за минулу добу на Дніпропетровщині. Найбільших хворих діагностували у Кривому Розі, Дніпрі, Кам'янському та Павлограді. Натомість ще 132 мешканці області подолали хворобу. Такі дані повідомляють у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Загалом в Україні занедужали ще 7856 людей. Список антилідерів не полишають Дніпропетровська, Харківська, Львівська, Київська області та столиця. Крім того, у Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що рівень госпіталізації хворих на корону високий, а служба екстреної меддопомоги працює в умовах пікових навантажень. Ми впродовж останнього тижня маємо пікові навантаження на службу екстреної медичної допомоги. У нас високий рівень госпіталізації. Якщо говорити про екстренку, то це в середньому практично щодоби в останній тиждень 17-19 тисяч виїздів бригад екстреної медичної допомоги. Ми маємо в деяких територіях зниження навантаження на екстренку, це, зокрема, Івано-Франківська і Закарпатська області, і, відповідно, і показники захворюваності про це говорять. Водночас залишається високий рівень виїздів служби бригад екстреної медицини в Запорізькій області, в Одеській області, в Харківській області. Великдень онлайн. Через велику кількість хворих на COVID-19 в Міністерстві охорони здоров'я планують ввести обмеження для вірян на Великдень. За словами головного санлікаря України Віктора Ляшка, цього тижня в Міністерстві проведуть кілька зустрічей з релігійними організаціями та їхніми лідерами. Після цього узгодять рішення про формат та перелік обмежень на свята. Для того, аби запобігти ще більшому поширенню хвороби, в країні почали імунізувати священників. Їх прирівняли до соцпрацівників в дорожній карті вакцинації. Втім, отримати другу вакцину препарату до свят представники церков не встигнуть. Смертельне ДТП на Яснополянській. Вранці понеділка, 12 квітня, зіткнулися дві автівки. Подія трапилася поблизу вулиці Глиняної. Автомобіль «Джилі» рухався у напрямку Південного мосту, де на плавному повороті перевзався зустрічну «Тойоту». Від отриманих травм водій «Джилі» загинув на місці. Його тіло з деформованої машини діставали надзвичайники. Обставини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Ще одна автотроща сталася на набережній в районі житломасиву «Перемога-1». Там зіштовхнулися два легковики «Нісан» і «ВАЗ». Останній через ДТП перекинувся на дах. Попередньо «Жигуль» рухався з житлового масиву в бік середмістя. На світлофорі вирішив розвернутися. У цей момент у нього ззаду врізався «Нісан». Той, кажуть очевидці, мчав на червоний. Через зіткнення обидві автівки пошкоджені. В «Нісана» розтрощило капот, у «ВАЗ» пошкоджені задня частина та дах. На місце прибули рятувальники та швидка. Водій «Жигулі» від госпіталізації відмовився. У Кам'янському реконструюють кабельну електролінію, яка живить будинки житлового масиву соцміста. Аби забезпечити безперебійне енергопостачання, мешканці району укладуть 1,5 кілометри резервної кабельної мережі потужністю 6 кВт. На реконструкцію електромережі енергетична компанія витратила 1,5 мільйона гривень. На житловому масиві соцмісту розпочалася реконструкція електромережі. Паралельно з існуючою лінією фахівці ДТЕК укладають резервну кабельну мережу в районі проспекту Конституції, а також вулиць Менделєєва, Уральської та Стовпи. Кажуть, це дозволить уникнути перевантаження обладнання і підвищити надійність електропостачання 2000 жителів. Це майже 7 десятків житлових будинків соцміста, а також школи і медзаклади. В цьому році, учитывая пройденную зиму 2020 года, у нас є опыт, ми знаємо вузькі місця, і до початку нового отопительного сезону ми повинні ці вузькі місця позакривати. Для цього необхідно виконати модернізацію сіті 6 кВт, проложити нових кабельних ліній, передати основну нагрузку в центр соцгорода. Фахівці бурять горизонтальні свердловини трасою проходження лінії. Загалом зроблять 4 такі проколи, потім укладуть високовольтний кабель під існуючими комунікаціями. Ми використовуємо механізм горизонтального буріння. Дане устройство дозволяє виконати прокол під проїжджої частини до 60 метрів, не вскриває асфальтне покриття. Тим самим не перериває рухання автотранспорту, не доставляє неудобств к
нашим клієнтам і жителям цього мікрорайону. У 2020 році жителів соцміста та БАМ перевели на електроопалення. У 2020 році резервним енергопостачанням забезпечили жителів мікрорайону БАМ. Наразі мережі проводять і у соцмісті. Реконструкція кабельної електромережі обійдеться в майже 1,5 мільйона гривень. Зі сторони міста був виконаний великий об'єм робіт. Були організовані будівництво малих модульних котельних для отоплення бюджетної сфери. Були модернізовані сети в домах. Более чем в 3000 квартир мы установили электроотопление для наших жителей. Дополнительно в течение отопительного сезона раздали порядка 1300 электропанелей там, где людям необходимо было дополнительный электрообогрев. Мешканці району кажуть, з електроопаленням тепер можуть заощаджувати. У нас при централізованому отопленні і так тепло не було. А економія в деньгах – це просто небо і земля. В 3-4 рази дешевле обходиться. Ні разу не було перебоїв. В квартире тепло было всю зиму. Как включили 15 октября, постоянно у нас было отопление. Загалом у районі соцміста укладуть 1,5 кілометра резервних електромереж. Завершити роботи планують до початку опалювального сезону 2021 року. Валентина Петрова, Open News, телеканал «Відкритий». Оцінили свої сили. У Дніпрі цими вихідними відбулося пробне ЗНО з іноземної мови. З дотриманням усіх правил, процедур та вимог протиепідемічної безпеки. Використання масок, дезінфекторів, збереження дистанції. Зважаючи на епідемситуацію, учасники могли обрати лише один предмет для проходження пробного ЗНО. Також мали змогу завантажити тестові зошити з усіх навчальних предметів і пройти тестування вдома. Результати пробного ЗНО 2021-го оприлюднять на інформаційних сторінках учасників 16 квітня. Задоволені тим, що вдалося провести попри карантинні обмеження. Пункти готові 22 пункти міста Дніпро, 50 Дніпропетровська область, 72 області. Місто Дніпро близько 5 тисяч учасників проходить сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. Це все, що маю вам розповісти на цю годину. Бажаю вам вдалого початку робочого дня та традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Незважаючи на похмуру погоду, посміхайтеся та залишайтеся з відкритим.